селищі Солотвино стрімкими темпами здійснюються роботи задля покращення дорожнього покриття. Наразі вдалося капітально відремонтувати дорогу Шімена-Голоші. В селищі Солотвино завершили бетонування ще однієї вулиці. Вона стала однією з тих, що планують реставрувати. Загальна площа робіт сягла 5 тисяч квадратних метрів. Жителі задоволені новим дорожнім покриттям, адже попереднє було не у найкращому стані. Проживаю вже 50 років в цьому селищі. Дороги тут були в дуже ужасному стані. Ніхто на це не звертав уваги. Останній час, як помінялася у нас влада, пішло в ліпшу сторону. Ви самі бачите, що тут сталося. Бетонують, в хорошому стані все. До ремонту було дуже погано, скажімо так. Дуже-дуже погано. Зараз набагато краще. Окрім прокладання нового асфальту, розповідають жителі, їм замінили і водопостачання. Виконується дуже профілактичний великий. Воду поміняли тепер в цілому селищі. Врізки зробили всім, вода йде цілодобово, без перервів. Насчет цього можна сказати тільки великий плюс. Як кажуть, місцеві ремонт здійснили швидко, але тим не менш якісно. Може, півтора? Небагато. По часу небагато. Сподіваємося, що буде тримати дорога так, як треба. Окрім цієї вулиці, далі починається капітальний ремонт вулиці Василькова приблизною площею 3200 квадратних метрів.